Я, юний громадянин України, отримуючи благородне і почесне звання учня кадетського класу, зобов'язуюсь вірно і самовіддано готувати себе до служби Батьківщині. Бути чесним і вірним товаришем. Бути зразком навчанні та поведінці. Так в урочистій атмосфері складали присягу кадети 5 класу Тетіївської гімназії під час свята «Ми кадети». В ході свята учні розповіли про свої шкільні будні, дозвілля, дисципліни, які вони вивчають, а також ознайомили присутніх з історією кадетства в Україні. Директор гімназії Лариса Кінзерська привітала юних кадетів та побажала бути достойними звання кадета. Ми до цього йшли дуже довгий час, і ми розуміємо, що ми на правильному шляху. Шановні батьки, я хочу подякувати вам за те, що ви повірили в нас, що ви підтримали нас в нашому починанні, і сподіваємося, що сьогодні ми будемо справді великим таким цікавою такою сторіночкою в навчальному закладі, не тільки в нас така навчальна сторінка буде в нашому навчальному закладі, а взагалі в нашій Тетіївській громаді. Від міського голови Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслана Майструка кадетів привітала керуюча справами виконкому міської ради Ірина Погоріла, яка також вручила пам'ятні подарунки від міського голови. Я сьогодні хочу вам передати найщиріші вітання від міського голови Руслана Володимировича Майструка. І також я хочу, дуже мені приємно, що саме от до цього свята, Дня захисника, Дня Збройних сил України, і саме свято, яке сьогодні ми з вами відзначаємо, це посвято вас в кадети, грамотою міського голови нагороджується Задорожний Олександр Степанович, учитель захисту вітчизни. Любов до вітчизни, вірність військовій присязі, зразкове виконання військового обов'язку, особисту мужність під час збереження територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України та з нагоди Дня Збройних сил. Юних кадетів благословили благочинний Тетіївського округу Української православної церкви протоієрей Василь Волянюк і настоятель Свято-Миколаївської парафії протоієрей Олександр Брижатий. Сьогодні твоя і благослови достояння твоє, обіди православним християнам. Військовий комісар Тетіївського військкомату підполковник Руслан Гібелінда вручив кадетам посвідчення і нагрудні відзнаки «Кадет». Хочу побажати ще одне, щоб ці слова, які ви сьогодні казали при прийнятті присяги, ви запам'ятали на все життя, що це не просто слова, а це дуже велика відповідальність, що ви через багато років, коли ви вже станете генералами, адміралами, помнили цей день, помнили цю присягу. Віталій Бондаренко також приєднався до привітань і від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця вручив кожному кадету пам'ятні подарунки. Сьогодні надзвичайно хвилююче свято. Дітки, ви зробили сьогодні патріотичний вибір. Сьогодні на вас чекаються всі інші дітки, які навчаються в вашій школі і в інших школах нашого району. Я хочу побажати вам, щоб ви росли здоровими, щасливими, в мирній країні, були прикладом для інших. Варто зазначити, що це перший кадетський клас у навчальних закладах Тетіївщини. Класним керівником і наставником кадетів став кадровий військовий, учасник бойових дій в зоні АТО, майор Олександр Задорожний. За здобутки перед Батьківщиною був нагороджений більше десятком нагород та відзнак, зокрема медалями за досягнення у військовій службі другого ступеня та за оборону Авдіївки. Кадетські вірші, кадетські.